Друзі, усім доброго новорічного раночку! З вами, як завжди, гастрошоу «Гурманія», новорічний випуск. І, звичайно, сьогодні ми разом з Сергієм Богдановим, це бренд-шеф мережі закладів в нашому місті, приготували для вас смачні, смачнющі новорічні страви на ваш стіл. Сереж, доброго ранку! Привіт! Ну що? Будемо сьогодні радувати наших телеглядачів? Да. Сегодня мы приготовим все локально, все быстро, с минимальным количеством ингредиентов. Это груша, виноград, сыр дурблю, орехи, это будет салат. Угу. И стейки мы пожарим тремя прожарками. Круто! Нарешті ми з вами разом навчимося, як приготувати стейки. І окремо, звичайно, хочемо подякувати нашого головного партнера, який нас підтримує, надає нам продукти, свіжі овочі, морепродукти і всі-всі інші інгредієнти для наших страв. Це Файномаркет. Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ага. Я тобі скажу, що на салат інгредієнти дуже смачні. Його можна просто під алкогольний напій залишити, і виноград, і сир дурблю, і горіхи. Ну, так і є. Це легкий, вкусний, свіжий салат під віно. Ти знаєш, взагалі я помітила, що багато людей починають вже відходити від старих звичок, накривати столи, там запікати індичку, качку, свинину, робити багато салатів, щоб потім було ще на місяць чого поїсти. Всі роблять легенькі салатики, посмажити стейк, як ми сьогодні будемо робити. Оце, мені здається, ідеальний новий рік. Звісно, це ідеально. От... Не треба багато, да, готувати. Пам'ятаєш, як наші мами постійно стояли на кухні цілий день, 31 грудня, з самого ранку починали готувати, різати ці продукти на олів'є, на шубу, на інші салати. Да, все просто. Зараз треба робити все, щоб було швидко, вкусно і не нагружало желудок. У нас в «Грильпаб Біток» ми підготовили новогодні корзинки, які можна прийти, заказати буде 31 декабря на новогодній стол. Там входит большое количество блюд за адекватные деньги. Mm-hmm. И не надо париться, все вам уже готовое дадут. И вы пойдете на новогодний стол, накроете. Есть два пакета, большой и средний, для там троих рассчитано, и для компании из 5-6 человек. Це дуже зручно. Тому, друзі, хоч що приходьте, замовляйте пакети, поки не розібрали. Грушу мы нарезали, нам ничего, грубо говоря, с ней не надо было делать. Можешь разрезать штук 6-7 виноградинок пополам. Да. Угу.
і зробимо заправку к салату. Наскільки порції цей салат зараз ми готуємо? На дві, так? Потому что, ну, щоб було примерно орієнтовно, як на новогодній стол. Для заправки я беру растительное масло, добавляю сок лимона прямо в масло, небольшое количество. Стільки вистачить винограду? Да, достаточно. Мы сделаем такую заправку, которая будет кисло-сладкая в виде эмульсии. Классная заправка для такого салата. Сок лимона и сахарную пудру. Цукровую пудру? А ведь да. Не будет наш салат дуже солодким? Нет, кисло-сладкий он будет. Там достаточное количество сока лимона. І перевращаємо це все в емульсію. Ну, ти мені скажи, у тебе вже з'явився новорічний настрій. Сьогодні 26 грудня, вже зовсім скоро Новий рік. Новогоднє настроєння появилось ще місяць назад, коли поставилась ёлка вдома. Ви вже поставили. Місяць назад. Ми ще з чоловіком навіть не встигли це зробити. Але думаю, що числа 28-го обов'язково це зробимо. А як діти? Чекають Новий рік? Звісно, звісно, вони чекають. Прихода Деда Мороза, приходил Николай. А Дед Мороз, я так розумію, що це ти. Нет, Дед Мороз, в этом году мы решили, что доставит курьер где-то плюс-минус в обеденное время подарки. Ну, так как мы объясняем, что детей много, надо всех успеть, и придет постучить Дед Мороз прямо в дверь и доставит нам подарки. Так, ми просто грушу отак викладаємо. Так, да, ми викладаємо грушу. Ми викладаємо виноград. Ну, ви помітили, да, який все салат быстро. Реально швидкий. Очень быстро. Можна приготувати прямо вот за 20 минут хвилин, ну, до курантов. До нового року. Посипаємо это все, дорблю. Можна замінити на будь-який сир, можна крошки пармезана, наприклад, як посипати. Як це естетично виглядає, красиво. Дорблю. И добавляем орех пекан. Ну, можно его тоже заменить там миндальным орехом. Да, вот это я хотела запитати. Тобто ми макадамией, можем заменить. Какой-то брать экзотический орех. І найголовніше, що і сир дорблю буде класно підходити до різних алкогольних напоїв, і виноград, і груша сама по собі. Да, і поливаємо ми це все действие нашої заправки. Знаєш, я ніколи не робила таку заправку. Треба спробувати. Обильно треба поливати, для того, щоб салат хорошо пропитався. І дати йому 15 хвилин постояти. Груша напитається цією заправкою. І буде дуже вкусна закуска, салат, як ще угодно можна і назвати. Друзі, ось і все. Наша перша страва – салат новорічний, вже готовий. Записуйте рецепт, нічого не пропустіть, і приємного вам смаку. Приємного апетиту. Друзі, ми повертаємося з вами гастрошоу «Гурманія». Сьогодні готуємо страви на новорічний стіл. Тож, приготували вже салат, починаємо готувати що? Стейки. Стейки. Чи правда, що говорять, що стейки повинні смажити тільки чоловіки, і взагалі це чоловіча справа? Та ні, це ошибочне мнение. Головне – правильно жарити. А хотіла сказати, о, все, чоловік буде готувати, нічого не буду смажити. Смотри, нам для стейков надо масло, мясо и соль. Перец в конце, по вкусу. Для классического оформления стейка вот нужны только такие ингредиенты. А если хочется добавить какого-то некого вкуса, то любая специя на выбор, полчаса мариновки. Ты пока будешь мариновать стейк? Нет, мариновать я их не буду. Мы будем делать классический стейк с добавлением сливочного масла. И в трех видах прожарки это будут такие, как самая такая, которую мало кто знает, это rare, medium well и medium. Так, давай, я не знаю эти все штуки. Rare, что такое rare? Это, грубо говоря, обожженное мясо,
с корочкой снаружи, но внутри оно сырое. Такі є любителі, і вони к нам приходять. Medium... У нас тут навіть є один такий, за кадром стоїмо. Medium – це стейк, який внутрі з цукровицею, з красним соком, з красною прожилкою, з сирою м'ясо, розове м'ясо і далі корочка. Так, і останній, я так розумію, що це well... такий піджаристий. Ні, medium well, не well done. Well done – це ті, хто любить прям вот зажаристе сухое м'ясо. А medium well – это сочное мясо с розовой серединкой, без красного сока. Самый важный момент. Да. Мясо должно быть комнатной температуры. Запам'ятали, запам'ятали. А тепер, поки Сергій готує, я закриваю нашу постійну рубрику від головного партнера Файно Маркет. Добрий сусід, беру у руки мобільний телефон, відкриваю Фейсбук. А питання минулої програми було, скільки інгредієнтів нам треба було, щоб приготувати курячу помазуху з томатно-лаймовим варенням. Тож, відкриваємо відповіді. Я вже подивилася, звичайно, заздалегідь. Таміла Леонідівна написала, що 13. Ми вітаємо вас, дякуємо, що дивитесь нашу програму. І представники Файно Маркет обов'язково з вами зв'яжуться і нарахують 100 бонусних балів. Вітаємо! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, ми солим стейки предварительно. Масло я добавил сливочное и растительное. Почему я добавляю сливочное и растительное? Чтобы повысить температуру масла. Починаємо одночасно готувати три різних, да, види. Да. Три різних стейка. А почекай, я поки що не розумію, як ми будемо інтегрувати по часу. Ти будеш, ну, скільки там один повинен готуватися, другий, третій? Є определенний лайфхак у поварів, які в постійному потоці і не можуть там слідити за часом, ніколи просто. Береться ладонь, соединяется большой мизинец, палец, это well done. Это medium well. И практически готовое. Пробуем здесь и пробуем стейк. Если схожее по мягкости мясо, то в принципе это серьезно? Такая же и прожарка будет. Да, да, все. Круто. Так. Вот medium rare будет вот у меня все одинаково. Не, не надо сжимать, просто касается пальцы. Ага. Друг друга. Сжимать не надо. И примерно будет вот такой же прожарки стейк. А скільки ти можеш отак одночасно стейків приготувати? Багато на різних пательнях? І контролювати усі? Да, да. В принципі, головне запам'ятати, з якої сторони починав ложити стейки. А що б ти обрав на новорічний стіл? Все ж по старій традиції, за там гуску зробити, качку або там ще щось? Ні, я вибрав би стейки. Обрав би стейки? Да, звісно. Бо що? Бо чоловіки люблять просто шматок м'яса з'їсти з салатом. Так, да, вкусний кусок м'яса. Ну, поки що вони мені взагалі, чесно кажучи, однакові. Да, всі наші просто будемо знімати їх в різне время. Да? Да. И обязательно стейк должен полежать некоторое время, отдохнуть, чтобы сок распределился полностью по всем волокнам. А волокнам. Мы не будем потом его подавать холодным, если он будет нет, там стоять? Нет, он полежит, отдохнет 2-3 минуты, сок равномерно распределится, и тогда у нас получится сочный, хороший А як ти вважаєш, з якого м'яса виходить найсмачніший стейк? Зазвичай звикли, що це свинина. Я телятину люблю. Вот мы сегодня готовим телятину, которую можно и есть. И это бишь диетичное мясо. Просто свинина, она одной прожарки. Well done. А навіщо ти його так поливаєш цією олією? Він не буде, ну, сильно таки, знаєш, жирний. Это придаст сочности, и это
помогает подогревать наружную поверхность, которая сейчас не жарится. А ось чому, да, інколи, коли ти смажиш м'ясо, воно виходить таке сухеньке. Ну, сухое выходит тогда, когда его передержишь очень сильно при жарке. О, яке красивое. Вот этот стейк пойдет первым отдыхать. Він вже готовий? Да, это хороший. Це той, що ре, да? Вкусный ре. Сейчас мы снимем его на пергамент. Ну він же там сырий. Да. Это классный стейк. Я, кстати, люблю тоже такую прожарку. До речі, ви можете написати на нашому YouTube-каналі, яку прожарку ви любите. Сереж, ти мені скажи, будь ласка, ти куштував кожен із цих прожарок розмажень? Звісно, звісно. Який тобі найбільше подобається? Medium, rare или rare. Medium, rare? Все зависить від настроєння, грубо говоря. Какое сегодня у меня будет настроение, такой будет и прожарки стейк. Но никогда не well done. Я не люблю well done. До речі, мені дуже цікаво, коли ти приходиш у ресторан і ти замовляєш стейк, у тебе повинні запитувати, який вам треба? Конечно. Обязательно должны спрашивать за прожарку. Какой же прожарки желаете? Но есть очень много людей, которые сейчас на данный момент есть большая проблема. Люди приходят и говорят, например, мне там стейк медиум, выносят с кровью, говорят, что вы мне принесли, мне в том ресторане медиум приносили без крови. Ну, примерно так. И ты маешь на увазі, люди путают. Люди не розуміють, нет, що, не що, понимаю, да. От я вам скажу, що ми вам сьогодні розповіли, у чому різниця, тепер коли будете йти у ресторан, бо я також не знала за ці ступені. Тепер ми будемо з вами знати. А от які зазвичай новорічні страви ви готуєте з дружиною? От що обов'язково повинно бути на вашому столі? Шуба. Это я люблю просто. Я без нее немножко, но должно быть. Новый рік без шуби нікуди. Это должно быть, это обязательно 100%. И чуть-чуть оливье. Вот их вот так, буквально по пиалочке. Для того, чтобы по ложечке взять, вот старая ностальжи, как мамы готовят там и все. Много не надо наготавливать. А все остальное зависит от года, всегда по-разному. То бывает кавказская кухня, то бывает испанская кухня. Ты его готуешь? Что-то часть готовим, что-то часть берем в ресторанах нашей сети. В Кавказском дворе, в Реберні. Це круто, що ви так різноманітнюєте свій Новий рік, не просто стандартні страви. Друзі, а ще я вам нагадую, що наш генеральний партнер – це супермаркет Файно Маркет. І, до речі, зараз ви можете користуватися унікальною можливістю заходити на їх соцмережі і дивитися усі акції, пропозиції. Зараз починаються цікаві новорічні розіграші. Обов'язково приймайте участь та вигравайте подарунки, а це, можливо, разом з Файно Маркет. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. І зараз, народ, буде найприємніший момент, коли треба буде різати та куштувати наше м'ясо. Смотри. Будеш зараз пояснювати, у чому різниця? Сейчас зараз ти взяв наріжем. Самый первый, который мы сняли, он, в принципе, уже отдохнул, сок распределился, мясо мягкое. А в нем вот рэр. Оно сырое. Оно полностью сырое. Так, почекай. Зараз у всіх буде питання. А чи можна взагалі їсти таке м'ясо? Говядину, да. Мы ж тартар сырой ели. Прямо здесь. Я забула. Говядину можно кушать. Здесь вот у нас получился вот такой вот прожарки стейк. Я разверну его. Пахнет вкусно. Ну, сырым мясом. Сейчас у нас будет еще два стейка. А разница в них это будет medium. Сейчас скажем medium well. Как это можно все запам'ятати? Як? Так, подивіться. Це у нас medium well. Не, хотя это с прожарки это получился medium. С красной, с сукровицей. Передумала, здесь, просто медиум. Нет, здесь есть сукровица, просто я крайний кусочек. Здесь кусочек балака, по нём слабо вообще можно увидеть, что случилось с мясом. Перекладиться, что означает? Это вот сукровица выделяется красная с мясом.
Это стейк сочный, вкусный, с укровицей. Это не кровь. Это розовый сок с мяса. Это я просто думаю, що я буду їсти з цього. Це середні прожарки, грубо говоря. Так, середня давай, прожарка. Показую тоді наш останній. Оце, напевно, буде останній мій. От, віж, сукровиця, це з медіума. Та бачу, бачу. З медіума. Якщо ви, як і я, не розумієте, у чому різниця і як робити таке просмаження м'яса, то обов'язково приходьте у гриль по обіток, тут приготують вам просто неймовірне м'ясо. Третій відлежався, сок угу. розпреділився, стейк став теплим, хороший. Оце буде мій. Я люблю просто простеньке просмаження, щоб побільше було. Це у нас вийшло medium well. Практично готове м'ясо. Оно без... Оно без... Готове м'ясо просто. Оно без... Є розова прослоєчка, але вона без сукровиці. Це наш medium well. Практично готове м'ясо. Когда well done, оно полностью серое, вот как вот верхняя часть стейка, оно серое внутри. Это medium well. Тепер, коли друзі будуть приходити до мене додому, я буду кожного обдзвонювати і говорити, а яку ти хочеш, яке ти хочеш просмаження? Таке, таке чи таке? Я буду записувати і робити для кожного стейк свій окремий. Ідеально. Это ідеально вообще. С солем в конце. Крупной солью, можно морской солью, можно и можно любой додавати солью, которая... просто будь-який соус. Да? Соус какой понравится, какой вообще по желанию захочется. Я добавляю немного еще черного перца. Можно любую подгарнировку, там картошку, картофель фри, жареная картошка тоже подойдет. Все по-простому, но главное, чтобы было вкусное, сочное мясо, а все остальное уже дело... техніки. Фух, ну що, друзі, наше м'ясо, салат на новорічний стіл готовий. Я так хочу вас привітати, да, з новим роком, з прийдешнім, тому що тигр вже підкрадається до нас. Сереж, ну давай, як чоловік, вітаю всіх. Всіх з наступаючим Новим Годом. Щастя, здоров'я, удачі, як там говорять, все, все по-простому. Не вистачає шампанського, ну, всіх з наступаючим Новим Годом. А ви можете зараз дивитися нашу програму і зраночку вже підіймати келихи. Ми бажаємо вам, щоб ваш успіх був у 2022 році з вами поруч увесь рік. Ми вас любимо, думаю, що ще з вами обов'язково зустрінемось. З вами було гастрошоу «Гурманія». Дякуємо кожному, що дивитесь нас і користуєтесь нашими рецептами. З вами був Сергій Богданов. І Катя Лунгу. Всіх з наступаючим і пока. Да, будемо куштувати. Бувайте!